На даху Бережанської міської лікарні встановили 66 сонячних панелей. Вони забезпечують електроенергією усі корпуси медзакладу, розповідає заступник директора Бережанської лікарні з економічних питань Євген Загребельний. Чоловік показує інвертор, який розмістили на горищі лікарні. Це є перетворювач напруги з постійного току в змінний струм. А саме він перетворює постійний струм фотомодулів на змінний струм, який йде в мережу. Дана потужність цього пристрою є 50 кВт, а загальна потужність панелі є 36 кВт. Також ми можемо, відповідно, з залишком ми можемо доповнити фотомодулів до 50 кВт, і ми можемо збільшити потужність даної станції. З інвертора прокладено магістраль до трансформатора і до лічильника, де воно вже йде в мережу, і відповідно ми споживаємо так само даний струм. Інвертор обладнаний запобіжниками як постійного, так і змінного струму. Тут у нас знаходиться запобіжник змінного струму. Для того, щоб в разі перекосу фаз він знеструмлює даний об'єкт. За роботою сонячних панелей можна стежити на мобільному пристрої, адже інвертор підключений до телефона за допомогою програми. В даний момент станція наша виробляє 7 кВт потужності. Сонячні панелі працюють на лікарні 6 місяців. Євген Загребельний розповідає, скільки зекономили за цей час. Від 12 вересня 2023 року було вироблено 28 тисяч кВт, а це зекономило наших коштів на 75 тисяч гривень. Панелі, які встановили на лікарні, нерухомі, каже Євген Загребельний. Взимку ефективність такої електростанції нижча. Загальний річний виробіток даної станції – це 30 тисяч кВт, але є літні місяці, є зимові. В зимові місяці вироблення сягає до 1000 кВт, літні місяці – це від травня по вересень місяць, це може досягати до 6 тисяч кВт вироблення електроенергії в один місяць. Дана станція не забезпечує повністю потреби нашої лікарні. Якщо нам бракує, то ми добираємо з самої електромережі. Сонячні панелі для Бережанської лікарні профінансувало Міністерство закордонних справ Республіки Польща, розповідає голова Бережанської громади Ростислав Бортник. Для цього, каже, написали проєкт. Спочатку планували встановити панелі на водонасосній станції у Бережанах, проте згодом проєкт переробили. Подумали, що зараз в лікарні, коли також були відключення світла і все-таки, щоб лікування пацієнтів не загрожувало нічого, то ми переробили проєкт і встановили саме на лікарні. Вартість цього проєкту складає близько 25 тисяч євро. Орієнтовне заощадження електроенергії в громаді для лікарні буде сягати від 250 тисяч до 300 тисяч гривень в рік. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.